Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. На 95 мільйонів гривень поповнили обласний бюджет 2019 року сьогодні під час сесії облради. Ці кошти підуть на зарплати медикам і вчителям. У Тернополі на Гаївському мості 1,5 години був перекритий рух транспорту. Там монтували перші балки шляхопроводу. 13 тернопільських студентів допомагають робити ремонт у домі ветерана, де для учасників війни проводитимуть лекції і тренінги. На 95 мільйонів гривень поповнили обласний бюджет 2019 року. Рішення внести зміни до обласного бюджету прийняли депутати обласної ради сьогодні на засіданні сесії. Це гроші з освітньої та медичної субвенції. Вони підуть на зарплати медикам і вчителям, закупівлю ліків і обладнання шкіл, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Рішення внести зміни до бюджету депутати прийняли без обговорення. Що це за зміни, прокоментував директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Кошти медичної субвенції, які надійшли з державного бюджету, майже 29 мільйонів гривень, які йдуть на заробітну плату медикам. 10,5 мільйонів – це кошти стабілізаційної дотації, які теж йдуть на заробітну плату і вчителям, і медикам. Крім того, кошти медичної субвенції можуть направлятися на інсуліни, на придбання інсулінів і на лікування хворих методом гемодіалізу. Також із цих 95 мільйонів гривень більше 17 мільйонів виділили на придбання шкільних автобусів. Майже 11 мільйонів гривень – на реконструкцію шкільних їдалень і більше 28 мільйонів – на обладнання шкіл кабінетами і STEM-лабораторіями. За словами Степана Скибеляка, ці гроші будуть розподіляти наступного року. Також понад 10 мільйонів 600 тисяч гривень в цьогорічному бюджеті перерозподілили. За рахунок перерозподілу коштів ми направляємо 4 мільйони на заробітну плату працівникам екстреної допомоги, 2,5 мільйони гривень на придбання гемодіалізу хворим з нирковою недостатністю. Є ряд коштів, які внутрішньо переміщуються в зв'язку з тою чи іншою економією, теж в основному на заробітну плату, на харчування, в будинках-інтернатах, в школах. За словами Степана Скибеляка, бюджет області на 2019 рік становить 5,5 мільярдів гривень. 618 мільйонів гривень – це власні доходи області, решта – субвенції і дотації. Також під час сесії Тернопільської облради депутати двічі звернулися до президента України. Перше звернення – накласти вето на внесені зміни до закону про добровільне об'єднання громад. Його зачитав голова фракції «Європейська солідарність» Степан Барна. За це звернення проголосували 33 депутати з 39. Проти не голосував ніхто. Стоїть питання щонайменше ліквідації 20 об'єднаних територіальних громад. Ми маємо займати в цьому питанні послідовну позицію. Повторно звернутися до президента Володимира Зеленського в силу своїх повноважень як президента України заветувати цей закон і відправити його на доопрацювання і в Верховній Раді повторно розглянути і підтримати позицію щодо врахування позиції органів місцевого самоврядування, в даному випадку обласних рад, в процесі затвердження перспективного плану громад. Друге звернення від фракції «Свобода». Воно стосується розслідування вбивства у Бахмуті волонтера Артема Мирошниченка. Звернення зачитала Марія Чашка, яка знала Артема Мирошниченка. Перекваліфікувати статтю злочину як вбивство на ґрунті мовної та національної ворожнечі із вимогою закриття контрольних пунктів в'їзду на лінії фронту московсько-української війни. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Я нагадаю, волонтера Артема Мирошниченка побили 29 листопада у Бахмуті на Донеччині. Через тиждень він помер у лікарні, не приходячи до тями. Похоронили Артема 8 грудня. За його вбивство затримали двох жителів Бахмута – 16 і 17 років. Сьогодні у Тернополі 1,5 години був перекритий рух транспорту на Гаївському мості. Там із 7:40 до 9:10 працівники «Тернопільмостобуд» монтували перші балки шляхопроводу. За словами начальника відділу технагляду Тернопільської міськради Олега Вітика, частково рух транспорту через міст буде перекритий також 11 і 13 грудня. Каже, графік ремонту мосту погодили з «Укрзалізницею» та патрульною поліцією. Подробиці знає Анжела Шова. Thank you.
Я знаходжуся на Гаївському мості. О 7:45 сьогодні тут перекрили рух для автотранспорту. Але за моєю спиною видно, що автомобільних заторів немає, водії просто об'їжджають цю ділянку. За словами директора «Тернопільмостобуду» Юрія Левковича, підготовку до монтажу розпочали у 6 ранку. Задіяли 12 працівників, запланували змонтувати 3 балки. Їх довжина 24 метри, вага 25 тонн. 9:10 відключилась, железна дорога припинила нам подачу так би, вікна. І вже включили напругу на сіть железної дороги. Зараз пройде поїзд, електричка пройде, і тоді буде проміжуток між поїздами ще одна година. Попробуємо, щоб в цю годину ще вкластися, поставити балку вже на це місце, де вона має стояти. Монтували балки на висоті 8 метрів. На запитання, чому працівники «Тернопільмостобуд» без підстрахівки, Юрій Левкович відповів. Вони проходили спеціальну підготовку, вони проходили медичний огляд, вони мають допуски на праці на висоті. І це спеціалісти, це не любі люди, які бояться висоти і можуть впасти. О 8:30 біля Гаївського моста у заторах 6 автомобілів. А не можна було на вихідні зробити? А не дають вікна. Чому не дають вікна? А запитати, чому ми маємо прості люди страждати в час пік? Як час пік? Люди в Європі люди роблять вночі. Якось роблять це на вихідні. Вони зробили в будний день, в робочий день. Цей міст буде робитися вічно. В нормальних цивілізованих країнах такі роботи проводяться не в такий час, в вечірній, в нічний час. Тобто робляться нічні зміни, і це робляться вночі, бо тому що це є об'їзна дорога. Розумієте, тут пробки постійно робляться, постійно аварії. Ми їдемо, а що нам робити? Нам на роботу. За словами директора «Тернопільмостобуду» Юрія Левковича, проводити ремонт мосту у нічний час не дозволяють правила техніки безпеки. Сьогодні працівники «Тернопільмостобуд» змонтували 2 балки. Роботу завершили о 12:30. В майбутньому їздити вже всі транспортні засоби. От змонтуємо таких, тут має збудуватися такий шляхопровід, де буде встановлено 16 таких балок, потім буде замонолічена монолітна плита, і по якій вже буде положена ізоляція і асфальт, і тоді по цьому шляхопроводу будуть їздити транспортні засоби. За словами Юрія Левковича, наступне часткове перекриття руху автотранспорту через Гаївський міст буде 11 та 13 грудня. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Олега Вітика, вартість однієї балки та її встановлення – 250 тисяч гривень. Цього року на Гаївському мості мають встановити 8 таких балок. Міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманове-Коваль-Чернівці-Теребличе. Ремонтувати його почали у травні цього року. Проєкт, за словами Олега Вітика, коштує понад 205 мільйонів гривень. Завтра рух транспорту на Гаївському мості буде частково перекритий із 7:40 до 9:10, повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Василига. За її словами, об'їжджати міст можна буде через вулицю Гайову. 13 студентів Тернопільського центру професійно-технічної освіти допомагають робити ремонт у приміщенні Дому ветерана. Його планують відкрити на вулиці Злуки в Тернополі, розповів співорганізатор проєкту Сергій Коновал. За його словами, у Домі ветерана проводитимуть лекції та тренінги, там діятиме тренажерний зал, і з ветеранами працюватиме психолог. Як роблять ремонт, бачила наша знімальна група. Це приміщення на вулиці Злуки в Тернополі. Тут планують відкрити дім ветерана. У цій кімнаті буде лекторій. Зараз студенти другого курсу Тернопільського центру професійно-технічної освіти роблять у ній ремонт. У нас це цегляна підготовка, цегляні стіни. Ми вирівнюємо ці стіни. Вони виконують зараз в даному випадку високоякісну штукатурку, яка складається з 3 шарів. І в даному випадку вони вже накинули обрис, ґрунт і зараз будуть вже виконувати затирання. Робить ремонт студент другого курсу Андрій Сайдек. В даний момент ми виконуємо штукатурку, обрис, ґрунт і накривку. І зараз я затираю поверхню. Ось у цій кімнаті має бути спортзал для ветеранів. Зараз студенти знімають старе покриття зі стін. Підготування стіни до штукатурення. За допомогою шпателя важко.
Співорганізатор проєкту «Дім ветерана» Сергій Конвал каже, ремонт роблять безкоштовно. Тут дуже багато є роботи, дуже багато чого ще треба зробити. Але я дуже насправді радий, що хлопці долучилися, що з училища прийшли студенти, і вони в цьому всі залучені. Всі матеріали, які ми отримуємо, це я домовляюсь з підприємцями, і хто чим може, тим допомагає. Хтось пісок дасть, хтось цемент дасть, хтось штукатурки. Треба і проводку буде закласти, треба буде і стелю потім робити, і стіни потім її малювати, треба так, що дуже багато чого. Ремонт у Домі ветерана розпочали 20 вересня цього року. Щоб його завершити, потрібно 700 тисяч гривень, розповів Сергій Конвал. За його словами, відкрити Дім ветерана планують навесні 2020 року. Богдана Сарабун, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, облаштування приміщення Дім ветерана 30 вересня цього року подавали на громадський бюджет Тернопільської громади 2020. Тоді розрахували кошторис проєкту на 566 тисяч 563 гривні. Проєкт набрав 321 голос і не пройшов відбір. У Тернопільській області зареєстровано понад 5 тисяч ветеранів російсько-української війни, повідомив керівник обласної спілки ветеранів АТО та ООС Назар Сарабун. Та учням 10-11 класів із Підволочиської, Скалицької і Скориківської громад провели екскурсію Тернопільською окремою артилерійською бригадою. Учні ознайомилися з військовою технікою, показали фільм про життя військовослужбовців, розповів пресофіцер артбригади Юрій Кульпа. Також для учнів провели екскурсію студією бойової слави. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Виходять з автобуса 25 учнів з Підволошиської об'єднаної територіальної громади. Серед них учениця 11 класу Підволошиської гімназії імені Івана Франка, 16-річна Оксана Кекіш. Ми хочемо зустрітися з бригадою і знати краще про всі традиції і про все життя українських солдатів. Далі учні колоною йдуть по території частини до локації, де знаходяться три гармати. Про гармату 2А65 «Гіацинт» розповідає учням військовослужбовець Павло Хріник. Вага її 9 тонн 760 кг, 6 пострілів на хвилину можна зробити її скорострільність. Зараз продемонструємо вам якби до бою гармату. Дальність стрільби 28 кілометрів, на активно-реактивному заряді до 32. Слухає технічну характеристику гармати 15-річний учень 10 класу Підволочиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Остап Чупровський. Дуже було вражаюче дізнатися, на яку відстань вони стріляють. Учням продемонстрували, як розкладають гармату. Про технічні характеристики цієї гармати розповів військовослужбовець Павло Баб'як. Гармата МСТА 2А65. Дальність її стрільби 24700, дальнє ураження 500 метрів. Це у нас є панорама, яка 360 градусів обертається. Там он стоїть бусоль, яка наводиться на нього, дивиться і накручується. Так орієнтір робимо, як кажуть, на вистріл, на який квадрат нам треба. Це клуб військової частини. У ньому учням показали відеоролик «Ствол шистий, відкат нормальний». Його відзняв пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Це ролик відзнятий на Рівненському полігоні під час бойового злагодження артилерійського дивізіону, коли бійці якраз відточували свої артилерійські навички. Переглянула відеоролик учениця 10 класу Підволочиської гімназії Оксана Царик. Я побачила гармати, я побачила, як взагалі військові з цим справляються і наскільки це важко, і це мене залишило під враженнями. У студії бойової слави екскурсію проводить військова Юлія Шкугра. Вона показує учням інсталяцію, розміщену посеред залу. Дерево виконане із ниток, всередині якого фотографії із зони бойових дій. На його створення пішло 24 кілометри ниток. Також жінка розповіла про карту України, створену із шурупів. Ви знаєте, так що шуруп має ніби другу сторону, таке загострення. Тому кожен з нас, військовослужбовців, має в собі цей стержень. 17-річний 11-класник Підволочиської школи Тарас Бень приміряє бронежилет та кевларову каску. Мені дуже сподобалося приміряти різне обладнання, як воюють наші солдати, як це тяжко. 19 років викладає захист вітчизни у Підволочиській гімназії та Скориківській школі Роман Грицай. Він розповів про проведення екскурсії. Такі екскурсії дають набагато більше, ніж, наприклад, там в актовому залі якась виховна година. Виховний момент тут набагато більше присутній.
Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року у місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артбригади, яку розформували у 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. І далі про спорт. На театральному майдані Тернополя провели конкурси та вікторини на футбольну тематику. Участь у ньому взяли близько 30 дітей, повідомила організаторка, директорка міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Супер, Сергій Андрійович, молодець, круто тебе навчив. Ти дуже класний. 13-річний Андрій Цозац 4 роки займається футболом. Долучився до конкурсів, які проводили на театральному майдані Тернополя до Всесвітнього дня футболу. Як для мене завдання легкі, тому що я займаюся, а як для кого? Наприклад, там є така дитина, що не так легко вдається, але нічого, згодом вона підросте і буде так само, як я зараз. Діані Даніловій 11. На захід прийшла разом з подругою. Про естафети, в яких взяла участь, дівчина каже. Найбільша важкість мені вдалася в естафеті, там, де забивати гол потрібно і там, де треба стрибати через перегородки. А решта естафети мені також дуже сподобалися. От хлопчик аж перездувається, молодці. Підтримуємо наших хлопців оплесками. Вони показують всю свою майстерність. Директорка міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович каже, такий захід у Тернополі проводять вперше. Подивившись календар різних подій, побачили, що у грудні проводиться Всесвітній день футболу. Не завжди погодні умови сприяли нам в цьому, маючи сцену і можливості, вирішили провести святкування цьогоріч. Надіюся, що будуть хороші позитивні відгуки від наших тернополян і цей захід буде традиційним. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Захід присвятили Всесвітньому дню футболу, який відзначають сьогодні. Наші кореспонденти поспілкувалися із екс-футболістом, колишнім тренером Тернопільської Ниви Ігорем Яворським. Зараз він тренує дітей у Байковецькій громаді. З Ігорем Яворським ми зустрілися на центральному стадіоні Тернополя. Розповів, як починалося футбольне життя. Футбол я прийшов маленьким хлопчиком, мені було 13 років. От, і попав я до прекрасних тренерів. Це Красношапка Віктор Миколаївич і Білоцерківський Вадим Аркадійович. Це ті люди, які навчили мене грати в футбол, навчили мене, мабуть, в спорті терпіти. Спочатку був колектив фізкультури, це футбольний клуб «Сокіл Львів», де я почав молодим виступати, мені було 17 років. У 1977 році Ігоря Яворського запросили у Підгаєцьку Ниву. Ми грали на кубковий поєдинок з Нивою Підгайці. Як сьогодні пам'ятаю, Потупа Іван Михайлович запросив мене Підгайці. Для мене це було нове, тому що я вважав, що я не можу полишити Львів, тому що в мене були особисті там проблеми. Він приїхав на другий день додому в 7 годин ранку і практично з постелі мене підняли, і мати дала добро, і я поїхав під Гайці. Так почалась, мабуть, моя історія, яка пов'язана з Тернопільською Нивою. За Тернопільську Ниву Ігор Яворський зіграв 272 матчі і забив 152 голи. Потім працював у команді граючим та головним тренером. Спортсмен пригадує. Я, як сьогодні, буду пам'ятати матч Ставрії-Сімферополі, коли президентом клубу був Коваль. От, в ці ворота от в ліві. 93-я хвилина, додатковий вже час йде, 0-0 рахунок, яка очки на віз нового золота, йде подача, я головою забиваю м'яч вправо від воротаря верхню дев'ятку, а Коваль стояв за воротами, він мав парік, цей парік злітає, він біжить позаді цих воріт, обнімає, пригає, цілує. Це, знаєте, десятки тисяч людей аплодують, кричать, підтримують. Ігор Яворський каже, свою кар'єру футболіста завершив перемогою над київським «Динамо». Ранком на базі стою і бабінчику Іру кажу, Ір Дмитрович, ти знаєш, мабуть, буду закінчувати футбольну кар'єру, вже 37 років, дуже важко вже.
і тренувати, і виходити на футбольне поле. Кажу, давай ми проведемо матч з київським «Динамо». Він так на мене дивиться, сміється, каже, та получимо 5 штук, буде тобі проводи. До початку матчу не було батька, а коли я вийшов на поле, дивлюсь, лисина світиться. А він коли приїжджав на футбольний матч зі Львова, ми завжди перемагали. Я як сьогодні пам'ятаю, проход по правому флангу, подача, що головою забиває. І, як кажуть, 20 тисяч людей просто в восторзі. З 1997 по 2015 роки Ігор Яворський тренував професійні футбольні клуби. Розповідає про відзнаки, які отримав. Значок майстра спорту України, який я був нагороджений за розвиток тернопільського футболу. 20 років було Федерації футболу України, був нагороджений золотим значком Федерації футболу України. Людина року 2013-го. Це також нагорода командна, хоча вручали її мені. У Всесвітній день футболу Ігор Яворський каже. Можу сказати одне, таких фанатів, таких вірних болівальників, як в Тернополі, я не бачив ніде. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ігор Яворський народився у селі Муроване на Львівщині. Йому 60 років. За тернопільську Ниву зіграв 272 матчі, забив 152 голи. Визнаний кращим нападником за всю історію клубу. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Діана Ярошенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.